Вітаю вас, ютубчани. Це Олексій Кроли. Після довгої перерви ми повертаємося до наших дніпрян, які, як бачите, не дуже в гуморі. Доведеться щось мудрувати. А не в гуморі вони через те, що дуже напружений графік. І ось навіть не знаю, кого ставити проти Шахтаря. Навіть Крикішко не зміг свої нерви втримати і поплив. Так. Кого ж поставити? Юрчука чи Рудка, чи може Луніна лишити? Мабуть, таки доведеться Луніна залишати. І Супрягу. Так. Центр у нас геть слабий. Слабий в сенсі втомлений дуже. Так. Чи є у нас якась світла форма? Ось така є жовта. Ну, я думаю, нормально буде, щоб не зливалося з шахтарською. Так, все одно переборщили за ставками з кольорами. На їхньому фоні не видно написів. Це я про оновлений EOS Witcher. Так. Шахтарський голкіпер, бачите, по-хитрому в нашій формі, в наших кольорах, точніше. Я щось не звернув уваги, хто на воротах Шахтаря, мабуть, Шевченка. Точно не п'ята. Так, Шевченко. Well, this setup, Peter, can be very defensive if that midfield is in place purely to form a protective layer in front of. Бойовий склад Шахтаря, тож Антися, у нас 4 гравці, 5 гравців. На жовтих. Що ж. От Романюк проти Мораєса. Це Тайса, мабуть. Але ж граємо ще й на виїзді. А Шахтар вдома — це взагалі звірюка.
tinkering start to become prevalent at times like this? Absolutely. I think nowadays the science that goes on behind the scenes can tell a manager who's in the best shape, so he can use that information now to juggle his squad. Так, поки що. That's not going to make it. Loose ball. Who's going to get there? Shakhtar Donetsk were imperious when the two sides last met. The fans are asking for more of the same. Так, нагадую, що Шахтар виграв минулого разу. Тож нам треба. Good work on the right flank. Now, what's next? Ой-ой-ой, ну хто ж так і дає, а? Куди? Ще краще. Як ви здогадалися, я так і не замінив геймпеда. Тому такі дивні передачі. Не диво. Так, ну давай. Так. Played into the middle. Нікого немає. It's gone a long way up and away. This game is in need of some excitement. It needs help, and it's down to the creative and striking talent to up their game and give this crowd something to cheer about. Forward it goes. Морайс тут. Обіграв свого візаві. Що ж робиш, курча? Спину так поставив, що Тайсон його обіг. Сенер Манюка не схоже. Добре, що Тайсон не реалізував, але ж небезпечний кутовий. Great leap! No, he didn't quite meet it right. Так, Чичиков. Там настирний Коваленко. Не дає йому пройти. Так, куди ж ви, бляха? Loose ball. Trills one in. Та що ж таке? Albeit perhaps momentary. And it's hoisted. Та дивіться, ну. Нічого не виходить. Розучився атакувати я чи що? Ой-ой-ой, кажуть, що все без порушень, а? Did really well to intervene and dispel the growing danger. He's left his man. Tries to pick out a teammate. He just whacks it all. That's a hit! Що це за удар, ну? Fascinating half, full of talking points. Булецо, а? От дивіться, як ми переграли. Наскільки позиційно переграли. Але поки що безрезультатно. We're still where we started, 0-0. So we're just settling back into this second half.
So deadlock still as the second half begins. Tried to play it through. Peter, his body shape was a giveaway before. Та задовбали ви свої шахти вони. Ох, що витворяють. And he heaves it forward. And that's been one straight back. It's a safety in numbers approach to defending here. Yeah, but dropping deep can bring more trouble, yeah? Well, shots from distance and space in wider positions, besides the obvious issue, of inviting most of your opposition high up the pitch. Ну, буле це супрягою. Наче я не знаю, що. Наче перший раз одне одного бачу. Speculative strike. Починається. Так, сподіваюся, проти нас порушили. Так. Surely a foul, free kick. And no surprise, that's a booking. Хто там з Майком свалив? Проти Лопарьонки. Ну. Грубо, грубо. It is still anyone's game. 0-0. Pretty robust, but it's got так the job done. Out to the left it goes. Yeah, he's pulled him up for that challenge. So the ball's got out of play and a change is upcoming. Так, доведеться Кубакіза випустити. Може він своєю ракетою заведе лівий фланг. Також Когут і, мабуть, Танчик вийде. На правий фланг. Всі решта начебто ще живі. Шахтарі продовжують лупити. Тепер Будко заробив жовтий. Вже третє жовте. О, ще не кажіть, що і травма Цюрікова. Якраз коли ми щойно зробили останню заміну. They're calling on all their resources now. Tries to get it forward quickly.
Романюк зіграв надійно. Вибив. Але Шахтар дуже непоступливо грає. Сьогодні теж я не знаю. He's got away. Driving on a real charge here. Crosses in a low one. А у нас що там було? Harpy merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously. Та що ж ти, бляха, не можеш зупинитись? Снуд Суриков випустив м'яч в такій вигідній позиції. Ой-ой-ой! Що роблять, а? I thought the keeper did well to retrieve that. They work all week on that sort of situation and he reacted very well then. And that's a foul. Free kick's been given. Ти, Шахтарі не... ніяк не заспокоїться, а? Ну куди? Куди ти, юбак? It's a time and it is still goalless. Going through. He slid it through. Ой-ой-ой! Хо-хо! О, це да! Не вже Кавакідзе! Я в шоці, сам в шоці, ну? На останніх секундах Кавакідзе вирішив з гострого кута лупанути і таки забив. Але наша стратегія така, отут Супряга непогано розхитав голкіпера і Кубакідзе вже в ближній кут. Шевченка не встигав. На найостанніші секунди, а? Це так, та... я й сам не чекав такого розвитку вже. Думав, нічия так нічия. Але таки реалізували свою карколомну перевагу. А дивіться, в поворотах було більше. Донечани фолили більше. Так, де жовті? Щось я не бачу. Жовтих нема. Просто фоли. Сурика у нас провалив. А, ні, не так, як Болеси. 3,5, це ж капець. Як так можна? За що гроші взагалі отримає? Так, дивіться, Львів розібрався з Колосом, а Десна з Олександрії. Олімпік з Маріуполем, ну це таке. А Динамо з Ворскою. Ну, Динамо закріпило за собою першу позицію. Виграти над Ворскою. Отримати перевагу над Ворскою 8 очок. Це при тому, що Ворскла на третьому місці йде. Ми скинули Шахтар туди. На дно першої шестірки. І Вакулка прокачався. На відміну від Загайського. Так, хто там наступний у нас? Зоря, по-моєму. Так, ну що я казав. Цуриков добре, що дограв. Але... До кінця місяця він, а ні, з Олександрією ми граємо. До кінця місяця Цуриков вибув.
Так, як ви пам'ятаєте, ми почали торгівлю з Забуяльську. І, в принципі, візьмемо. Що там нам торгуватися? Не знаю, що до Єреми. Тепер трохи не вистачає, бачите? Трансферних якраз грошей. Якщо ми поставимо трансфер, це на трансфер. Тимчасово. Так, це ми вже знаємо. Якраз Буяльський має встигнути зіграти з Олександрією. Проти Олександрії. Так. Blackburn Rovers сватають Кабакіза. Десь Юнайтед Сафронова. Сніжко там теж у Бундеслігу сватають. Та що ви кажете? Контракт з Буяльським. Не такий, еге ж. Так, що тут у нас? Кривцов. Я дивився в PES 2020, Кривцов взагалі там, по-моєму, 77 чи 78 дали загальний рейтинг. Тож тут він дуже скромно з 72. Так, Сніжко. Це відразу як Буяльського засватали, так і, точніше, як купили Буяльського, так і Сніжка почали викрадати. Що Кабакідзе, по-моєму, ми його і так. Так, ми поставили на трансферний список, але ж він став героєм. Ви бачили. Останньому матчі проти кого? Проти самого Шахтаря. Хоч в цьому сезоні, в принципі, Динамо задає тон. І ми поставимо Буяльського. Куди? Кудись сюди. Принаймні на заміну. Дивіться, у нас майже всі по 72 захисники центральні. Так, танчик. Тренування. Нам ще не пора, не пора. Ну і що ж. Не менш важлива гра з Олександрією. Тут можна вже Рудка поставити, я думаю. Так, хто тут у нас ще? Ну і вже Мартиненка може. Сватик щось другу гру підряд. Той його. Не вивозить. Сніжко ще досі не оклигав. Це ж треба. Навіть не знаю замість кого польового. Наша на польовий, в принципі. Логінов. От краще ми Лопарьонка замінимо.
бо щось він теж підздох. Та й Чичиков щось не дуже. Так, Абулецу, я не знаю, за що ми його ставимо стартовий, якщо... якщо... Ого, відразу 65. Проти Олександріна можна так ризикувати. Що бачите, у них дивний трохи розклад. Але Лучкевич, Ковалесія. І Бонада. Чи Кабакідзе залишити? Так, я думаю, замість Буле, це нормально. Гаразд, вже і польового поставимо. У нас лише Романюк, він втомлений. Можна замість нього Якулка поставити, до речі. 70 теж непогано. Це з умови, якщо ми виграватимемо, звісно. Так, я думаю, Романюк витримає. Думаю, що витримає. Ого, у нас сніг іде. Падає сніг. To jeopardize the game, though let us keep так, our fingers crossed that it remains that way. Чи there had to be a pitch inspection, of course they did, but the referee was quite content that he would be able to make the requisite decisions and see the ball of the pitch that he needed to see. The players also are more than content to get stuck into this contest, and this contest will be with us in a few moments from now. Щось відсутності Кравченка і Чичикова, він взяв капітанську пов'язку. Папанку є такі на голову вищі за всіх наших, по-моєму. Так. Засніжена арена, Дніпро-арена. Дивіться, Олександрії всі з мініфейсами граються. Ось нам показують Банада. Це Лучкевич, по-моєму. Я їх краще вже знаю за Дніпром. Бо скільки? Два сезони, так? Хто слідкував? За моїм проходженням за Олександрія. По-моєму, два сезони. Ну, Коркішко, ну що це було? Так, Мартиненко. Так, Коркішко, ну що таке? Ну ще й фол нам тепер, ну. Дивіться, він вже був забрав там Коркішко. Це вже наступний епізод показує. Коли ще повал свалив. Але дуже небезпечно.
добре, що сімка прийняла на себе. Так, доводиться відбиватися. Капець! Не знаю, як вони не забили. Anything noteworthy in the early part of the match, Jim? Але нам дуже пощастило. Не прийшла тут передачу Пута. Так, хто у нас тут? Ага, шоковал, може. З лівої ноги. Ох, якушка. Але дуже глибоко він стояв. Тож, треба набагато сильніше бити з такого місця. Та ну що ж таке? Закрутився, ну. Так, Романюк продовжує зупиняти будь-які спроби пройти флангом. Крикішка теж непогано справляється з захистом. Щоб у нападі він більше ради давав собі. Було б взагалі чудово. Так, і Шаповал розігнався. Ну, так хто ж підтримує, бляха, ти вперед будеш іти чи ні? Йобаки, га. Delivers across. Oh, that is a terrific save. Coming on the right now. What's on? He's picked him out. Дивіться, папа ще бігає, дай Боже. Куди ж ти пасуєш, йобак? Капець, ну дебіли! Оце все почалося з того дебільного паса. Дершлюк! Я не думав, що він так має, так вміє завершувати. Але ж які провали, які йобаки, а? Тепер ще не факт, що відіграємося. Ну що, Олександрія намагатиметься реабілітуватися після тої поразки. Ну куди знову, бляха? Так, Снежко нарешті. Ну що ж ти не виходиш? Ну куди, куди? Puts in a cross. Hits one! Ой-є-є. Це Снежко би. Перший тайм з Олександрії. Єдиний гол Дрішлюка, але у нас і того нема. Якось снігову погоду у нас не дуже виходить грати. As always, an early goal would help swing things. Якось дивно бігаюсь. We are already promptly back on the way. Що це було? Need to press the panic button just yet. They may have to tweak their setup first if they don't grab an early goal in this second half.
Так, вибачаюся. Так. Капець! Як пропустили, не знав, що не можна ставити на паузу такі моменти. Але як Олександрія розіграла, а? Ще дивом не забила. Офсайд, дед! Що сміятись? Капець. Вже так повільно все робив, але все одно. Примудрився залізти в офсайд. Цей Романюк. Куди ти б'єш? Як наче здихло. Ой-є. Капець. Ну капець. Все. Повороття вже не буде. За такої гри. Тепер триярусний. Захист, так. Олександрія. Ну і що це було? Лише кутовий. І Кравченко подає вже. Що там? Нема що втрачати. Ей, заблизько підійшов, ну. Чи зависоко вдарив, чи заблизько підійшов. В своєму полі 2-0 Олександрії попадати, це... Та, ну що ж таке? Нема кому завершити, а? Та, ну що ж таке? Що він витворяє, а? Та удається Буяльського ставити. Як він його відбив? Я не розумію, просто. Так, всі вмерли, головне. Так, а чого я Чичика не поставив, я не знаю. Спореляку поставив танчика. Хай Сніжко подає. Now the counter. He's got away. Ну, вже Лучкевич замінили. Тобто вони вже навіть не бояться. Не переживають за результат. Ну і де всі?
The ball's come loose and the chase is on. Ну що це таке? And the counter is on. Almost nothing left. Куди ти біжиш, йобак? Папа Гує, ну. Good determined running there, but one back by the defense. It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support. Геть, жодної ідеї немає, а? And he's searching through. В нападі. Wolf loose, who's getting there? Ще й такі дірки відкривають в захисті. Ну що це таке? Все вже поплили. He's left his man. Good challenge, he just stood firm. So loose ball. Що робить, а? Ну, капець. Розірвали, я в шоці. Оце так сніг на нас подіє. Та капець, от дивіться, який повний безлад. Це Рудкощина. Three without reply. This is becoming a stroll. Going through. Pings it in. Boots it to safety. Chance to shoot. Ще й офсайд, а? Чого ти там стояв в офсайді, йобак? Два стояли. Два йобаки. Ну, вже і Біршляка замінили, ну капець. Все, можна навіть не грати. Ковалець. Дубль зробив, нічого собі. Та, давно ми так не програвали. Тим більше з таким складом. Хто знову найгірше зіграв? Громанюк, Танчик, Боярський. Всі посередньо зіграли і провалили гру. Вся команда. Капець, а Динамо виграло свою гру. І Ворскла виграла. Сім очок від Динамо. Тож радість від перемоги над Шахтарем змарнована такою поразкою від Олександрії. Що там? З Десною, з нашим суперником. Що там, Сніжка? Ще можна трохи торгануться, так? До 10 не можуть прямо дотягнути. Дали б 10, я б вже може і погодився. А що з Кабакідзе? $800,000 нормально. Загрався, який взагалі не виходить. Ну що ж, на цьому моменті... зате у нас тепер найкращий бомбардир в команді. От як треба. Купили просто Бояльську і все. Жодний від нас утік. Але іншого купили. Це був Олексій Кролий. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.